Нам часто кажуть, що наші відоси не інформативні, бо це якась розгрузка, загрузка, але ми намагаємось вас далі дивувати. Дивіться, що цього разу. Цього разу нам їде матраси для допомоги переселенцям з Бучанського регіону. Це все завдяки нашій чудовій Тетяні Петренко, яка організувала цей вантаж з Нідерландів. І він їде на прихисток для людей, які постраждали під час російської війни. І сподіваємось, що все піде їм на користь. Гуманітарний контрнаступ. Звітуємо, що матраси вже приїхали до своєї оселі і чекають тепер на своїх гостей. Один, два, три. Все на місці. Всім дякуємо за співпрацю, дякуємо нашим голландським партнерам, які були дуже, дуже привітними і дуже щедрими. Дякуємо Тетяні Петренко, яка організувала цей чудовий корисний вантаж. Співпрацюємо далі. Гуманітарний контрнаступ.